Це касетні боєприпаси. Сьогодні в день, десь приблизно о 14 годині, була обстріляна центральна частина міста. Снаряди падали в різних районах. Ось такі фрагменти розкидані. Одна частина, самі касети, падали в іншому напрямку міста. Ось інший фрагмент снаряду. Тут постійно ходять люди у місцевий супермаркет. На момент обстрілу на вулиці було багато людей. Деякі змогли забігти до магазину в укриття. Є інформація, що багато людей загинуло, багато людей постраждало. Ну ви не пострадали, у вас все нормально? А я вийшла позже, я от останній раз уберу, мабуть, як-то по телевізору смотриш, це одно, а от коли в натуралі це все бачиш, це дуже страшно. Наслідки влучання касетного боєприпасу. Вся будівля побита осколками. Ось наслідки влучання поражаючих елементів касетного боєприпасу. Ось один з поражаючих елементів. І цих шматків безліч. Вони розлітаються в різні сторони і вражають все на своєму шляху. Поліцейські виїжджали на кожне місце прильоту, документували наслідки, допомагали пораненим та парамедики поліцейські вивозили тіла загиблих. Зараз на вулиці людей майже немає, всі в шоковому стані, адже це був потужний обстріл.